вчилися, співали пісню. Вони побудували будинок із соломи. Три маленькі порося співали пісню. Вони побудували будинок із соломи. Зробіть їх негайно, будь ласка, зробіть їх негайно. Вони взяли золото і пішли працювати, вдаючи, що шиють одяг. Удавали, що шиють, удавали, що кроють, давали, що працюють. Удавали, що працюють. Ваш одяг готовий, ці сказали. Ви бачите гарний дизайн? Я не дурень, імператор сказав. Цей одяг неймовірний, цей одяг неймовірний. Добре, королю, ти повинен показати всьому місту свій новий одяг. Отак я покажу, імператор сказав. У нас буде королівський парад, у нас буде королівський парад. Лашатай каже всім: люди добрі, послухайте мене! Твій імператор одягнений в одяг, якого не бачать лише дурні, якого не бачать лише дурні. І ось почався великий парад, лашатай теж прийшов і побачив дурного короля лише в нижній білизні, лише в нижній білизні.
три. Ми не дурні, люди сказали. Цей одяг виглядає дуже гарно. Цей одяг виглядає дуже гарно. Усі аплодували, коли імператор проходив повз них. Але він не носить жодного одягу. Маленька дитина кричала, маленька дитина кричала. Люди поглянули ще раз і побачили, що це правда. І всі почали вказувати, а сміх все ріс і ріс. А сміх все ріс і ріс. Імператор подивився вниз і побачив, що він голий. О, ні! І бідний король зрозумів, який же він дурний. Який же він дурний. О, бідний я! На добраніч! Жили-були ведмеді три у домі, що у сучку. Тато, мама їх малю поїдачку. Надто гаряче! Забурчав тато ведмідь, айда гуляти вісті. За розтяг знайшла їх дім золотого ста. Стук-тук-тук, ніхто не відчиня, то вона зайшла на кухню. Як пахне! Не мала вона дозволу, але почала їсти. Тато, надто гаряче! Наша мама надто холодна. Кажна малюка, я треба. Після того, як вона опоїла жу, втомлено вона пішла далі у дальню. Сіла вона на стільці, що там стояли. Батьків стілець за твердий. Мам стілець за м'який. Сидить малюка, як треба. Злато власка тільки сіла, стілець і зламався. На верхній поверх вона пішла, а там стоять прибіжка. Вирішила вона одраз припасти до татового ліжка. Татове ліжко затверде. Мамине ліжко зам'яке. Ліжко малюка, як треба. Златовласка спати лягла. Повернулись додому ведмеді. Одразу помітили вони, що вдома не одні. Хто з'їв мою кашу? Сказала мама. Хто з'їв мою кашу? Плакав малюк. Всю кашу з'їли. У вітальню всі вони зайшли, побачили одразу. На моєму стільці сиділи. Бурчав тато. На моїм стільці хтось сидів. Сказала мама. На моїм стільці хтось сидів. Плакав малюк. Я зламав його. Всі вони зайшли, побачили одразу. Ось у моєму ліжці спав. Бурчав тато. Ось у моєму ліжці спав. Сказала мама. Ось у моєму ліжці спав. Плакав малюк. І он вона. Златовласка прокинулась вмить і побачила меді. Гукнула. Поможіть! Стрибнула вниз. Побігла геть якнайшвидше вниз по сходах та на двір. Зникла вона від тих пір. Наші ведмеді головами хитали. Ми стілець та ліжко зібрали і сіли кашу поїсти. Ось історія про трьох ведмедів. Колись давно... Ні, чекай! Добре.
Ти сам хочеш розказати історію? Ні, мені просто подобається так робити. Колись давно... Три маленьких ведмежат грали на вулиці. Я побудую із соломи кіл. Сказала ведмежа, і потім він побудував кіл і поспати ліг. Але лихий старий вовк його розбудив. Ой, ні! Чиняй, маленька ведмежа! Ау! Він постукав у двері. Дай зайти! Ні, я тебе нікуди не пущу. Тоді я як дуну і здую твій дім. І він дунув дуже довго. Після цього він жахливо сміявся. Була занадто міцною. Так що ж сталося з лихим старим вовком? Його більше ніхто ніколи не бачив. Вовки, вони такі. Так, вони такі. Бу! Тато! Що ж, чия черга розповідати історію? Моя! І я розповім історію про лева та мишок. Ти мала на увазі мишку? Не цього разу, тому що ви всі сьогодні будете маленькими мишками. Великий сильний лев спить у своєму ліві, а три маленькі мишки прокралися туди. І лапу зачепила мишка одна. Ой, вибачте мене! Я тебе прощу! Сподіваюсь, вам не було боляче. А лапою своєю лев мишку упіймав. Інші мишенятка злякалися й кричали: будь ласка, пане леве, будь ласка, відпустіть. Я вам обіцяю, що вам я відплачу. Пу-пу. Будь ласка, я буду вашим найкращим другом. Будь ласка. Скажу вам так. Сьогодні вам пощастило. Тепер йдіть звідси, я вас не зачеплю. О, дякую, пане леве, я не забуду вас. Мабуть, не кожен лев грізний такий. Йдіть звідси. Дякую. І великий лев цих мишок відпустив. Ох,
Це було страшно. Але це не кінець історії. Розповідай далі. Так, давай. Пішов на полювання лев, і в пастку втрапив він. Він з нею перервався і голосно кричав. Кричав цей лев так гучно, що мишки це почули. Мабуть, це твій друг? Ой, ні, Калебі він! Притримайте коней! Ой, тобто леві! Вийдемо на порятунок! Заплутався у сітці, лев голосно кричав. А мишки вже прибігли врятувати його. Вони розгризли дірку і виліз з неї лев. О, дякую вам, мишки, пишаюсь вами я! Ми друзі! Про лева, який попав у пастку? Ні, дурненький. Вона про дружбу та доброту. Правильно, про те, що треба завжди виручати друзів із біди. Так, так. Це так мило.